Вітаю, ми готові розповісти про події середи 30 липня. Повна картина дня за мить. Стара Європа у Вінниці. Миру Україні попросив вінничанин. Гривню недооцінюють. Створювати власний бізнес у Вінниці мають наміри переселенці із зони АТО та Криму. Вони шукають місця під виробництво, офіси та перереєстровують свої підприємства. Щоправда, до міської ради таких звернень надходить небагато. Ініціативні донбасівці там пояснюють просто. Не знають, що найбільш повну і правдиву інформацію щодо ведення бізнесу у нашому місті можна отримати у прозорому офісі, розповідає Вадим Потатуєв. Більше 400 переселенців зі Сходу, за офіційними даними, знаходяться у Вінниці. Тут вони шукають не лише захисту і роботи у найм, а й можливості організувати власний бізнес. От тільки пробиваються питання по знайомим. До міської влади йти не поспішають, не довіряють. А відтак втрачають час і гроші на пошук вірних рішень, кажуть чиновники. Якщо б це підприємство або цей представник власника, він безпосередньо почав контактувати по тому алгоритму, який пропонуємо ми, який прийнятий в міській раді, то принаймні він вже мав би можливість розмістити виробництво в місті Вінниці, він вже мав можливість мінімізувати свої втрати на ті, які він потратив, і взагалі прийняти правильне рішення. Для східняків міська влада обіцяє надати всю необхідну інформацію і допомогу, які посприяють у започаткуванні власної справи. У центрі адмінпослуг міськради з 17-ї години щодня працюватиме консультаційний центр. Також у всіх прозорих офісах роздаватимуть спеціальні інформаційні пам'ятки. Вона містить інформацію щодо базових, скажімо так, департаментів, які цікавити та можуть цікавити підприємців, які все ж таки прогнозують ведення бізнесу в місті Вінниці. Рада підприємців якраз може своїм досвідом посприяти для того, щоб всім відомі норми покласти у реалії саме підприємництва міста Вінниці. Тобто, дійсно є норми, вони всі доступні, все і все, але як відповідно у Вінниці їх можна реалізувати, задля того якраз і члени ради підприємців готові ділитися своїм досвідом. Займатися бізнесом у Вінниці біженці хочуть набагато більше, ніж працювати. Фахівці пояснюють це різницею середньомісячній зарплаті у нашому місті та на Донбасі, де тамтешні заробляли на третину більше. В центр зайнятості ми направили 73 людини, але до центру зайнятості дійшло тільки 21 людина. З тою 21 людиною центр зайнятості працює і, зокрема, більше 18 чоловік працевлаштовано. Водночас підприємливих донбасівців рівень вінницьких зарплат влаштовує, адже у рідному регіоні вони б платили робітникам більше. Дешевша робоча сила – ще один фактор, який спонукає до створення свого бізнесу. Вадим Кадатуєв, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Гривня – найбільш недооцінена валюта світу. Це за підрахунками неофіційного індексу Big Mac, який опублікував журнал «Економіст». Він розраховується собівартості приготування гамбургеру, який в усіх країнах однаковий. Згідно індексу, нині долар в Україні має коштувати не повні 4 гривні, а євро – лише трохи більше 5. Разом з українською найбільш недооціненими визнано національні одиниці Африки, Єгипту, Малайзії та Індонезії. Стара Європа на вулицях та майданах Вінниці менше, ніж за місяць. Площа імені Тараса Шевченка в минулому музейна нагадуватиме пам'ятні куточки Варшави та Кракова з сучасними ландшафтними дизайнами, декоративною підсвіткою та вернісажною галереєю. Відкриють її напередодні Дня Незалежності. За переконанням вінницьких архітекторів, оновлену площу вінничани не впізнають. Чому, знає Слава Зарубінська. Архітектурна задумка візуально збільшила площу імені Тараса Шевченка чи не вдвічі. До реконструкції дехто вважав її не надто придатною для встановлення пам'ятника Кобзареві. Наразі ця територія поступово набуває вигляду історичних пам'яток Старої Європи. Територія, яка мала місце до березня місяця, і зараз це зовсім дві різні речі. І вона досить широко відкрилася, і я думаю, що це буде ще одна розинка в місті Вінниці, де зможуть вінничани відпочивати, проводити якісь там культурно-масові заходи. На площі повністю оновлять бруківку, територію прикрашатимуть декоративні ліхтарі, лавочки, ландшафтний дизайн, вернісажна галерея. Все буде в єдиному архітектурному стилі. Повністю поміняли всі комунікації, провели всю електропроводку для панелі.
фонарів зовнішнього освітлення. І для у нас буде ще підсвітка цих фасадів, цих будівель, до речі, досить така цікава і гарна. І буде освітлення в Бруківці, ну, нижнє освітлення. Тут будуть суцільні лавочки зі сторони художнього музею. І ще в нас буде окремих лавочок, таких двохметрових, 5 штук. Вони будуть виконані в стилі класичному, як ліхтарі, будуть такі лавочки, такого типу будуть і урни. Зазнав зміни пам'ятник Шевченку. Наразі він на постаменті, що робить скульптуру монументальнішою та масштабнішою. Це не остаточне рішення, тому що там ще треба доповнювати його. Ви бачите, там дрібні такі брили каміння. Ми зараз якби працюємо по постачанню граніту. Додатково і для ландшафтних композицій, і для завершення самої п'єдестальної частини. Серед ноу-хау цього архітектурного проєкту – встановлення спеціальних литих стовпчиків, що унеможливлює паркування машин. За словами виконуючого обов'язки міського голови Сергія Моргунова, це стане експериментом. Якщо він виявиться вдалим, цю практику поширюватимуть далі. Ну, це треба зробити. Це в нас буде експериментальний варіант, щоб ми для себе зрозуміли, де в місті ми повинні такі речі робити. Це Борисович ще казав рік назад про це. Наразі підрядник ТОВ «Мур» виконав 70% робіт. Через проблеми з казначейством здійснює їх за рахунок власних обігових грошей. Загалом реконструкція площі коштуватиме понад 4,5 мільйони гривень. Здати її в експлуатацію планують за 2 тижні. Презентуватимуть напередодні Дня Незалежності. Ростислава Зарубінська, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Рухаємось далі у другій частині випуску про таке. Один день поряд з війною – новий проєкт телеканалу «Віта». Корвет у Вінниця – жити. Життя ще 2 наших земляків забрала війна. Обидва мешканці Гайсина служили у батальйоні «Айдар». Про це повідомив губернатор Анатолій Олійник. Імен, щоправда, не назвав, але відомо, що 28 липня в Луганській області у боях з терористами загинуло 23 айдарівці. Скоріш за все, серед них і були вінничани Сергій Коврига та Станіслав Менюк. Ці імена і були названі в соцмережах та й в ефірі громадського телебачення. Це судно пережило захоплення російськими найманцями та перебазування із Криму в місто-герой Одесу. Тепер у корвета «Вінниця» нова команда і цілком можливо нове майбутнє. Представники Вінницької міської ради, яка майже 20 років тримає шефство над кораблем, надумали відновлювати його бойову славу. Як знає Оксана Святенко. Ці кадри відзняті 22 березня, коли корвет «Вінниця» захоплювали російські найманці. Тоді на озері Донузлав у Криму цей корабель був єдиним, який ще стояв під українським прапором. За місяць його повернули військово-морським силам України. Наразі корвет «Вінниця» дислокується на західній базі в Одесі. Денис Гриценко тимчасово виконує обов'язки командира корвету. Його рідний корабель розвідки «Славутич» й досі знаходиться в Криму. Так само, як і капітан 3-го рангу, на Вінниці проходять службу до 40 моряків. Це 4 екіпажі з кораблів, які й досі на окупованій території. Зараз здійснюється переобладнання, перебазування, перерозподіл особового складу, здійснює їхні соціальні нужди військовослужбовців. Ну, здійснюємо безпосередньо підтримку навченості особового складу, щоб особовий склад не забував своїх безпосередніх посадових обов'язків, постійно проводити навчання, тренування та заняття. Сьогодні Вінниця прикута до берега. Виходити у море та виконувати бойові завдання не дозволяє статус навчального корабля. Хоча 2003-го його було визнано найкращим у військово-морських силах України. Це з ностальгією згадує тодішній командир Олексій Доскато. Дуже відповідально носив прапор нашої держави на різних морських театрах, Середземному та Чорному морях. І був самим боєздатним кораблем військово-морських сил. Цей корабель призначений для пошуку та знищення підводних човнів, також здійснення протичовнової, противолодочної оборони, протикатерної оборони, противовоздушної оборони, многоцільовий корабель. Повернути колишню бойову славу кораблю – амбіційні плани депутатів Вінницької міської ради. Вже 18 років тримають шефство над корветом. Кажуть, в нинішній ситуації такі задуми актуальні, як ніколи раніше. Для того, щоб судно знову вирушило у відкрите море, в першу чергу треба полагодити головні двигуни та відновити корпус.
наш корпус корабля даже краще, чем в Тернополе нового корабля. Тому зараз всі зусилля прикладаються для того, щоб все-таки поставити в док, обновити, построїти такий корабель в 100 разів дорожче, ніж поставити в строй цей корабель. Моряки не втрачають надії на відновлення боєздатності Вінниці і на те, що якнайшвидше зможуть вийти в море. Готовність вояків виконувати бойові завдання гарантує кок Валерій Тягно. Каже, знає, як треба нагодувати моряка, аби той дав відсіч ворогам. Должен знать осознанно то, что ты выйдешь в море, и ты уже готовишь в море для экипажа. Если во время выхода матросы не будут питаться, то они просто выбьются из колеи, и корабль не сможет выполнять свои боевые действия и задачи. Коли прийде час реставрації корабля, поки що невідомо. Представники вінницької влади планують повернути колишнього командира судна Олександра Костюка. Вірять, що саме він зможе відновити бойову славу корвету «Вінниця». Оксана Святенко, Дар'я Хижнякова, Віталій Білоконь, телеканал «Віта». Майже 190 тисяч лайків та до 8 тисяч коментарів назбирала в одній із соцмереж фото вінничанина Сергія Мар'янчука. На ньому чоловік, стоячи біля стіни плачу в Єрусалимі, тримає у руці папірець із написом «Прошу миру для України». Сергій зізнається, закинувши знімок в інтернет, не очікував на таку кількість переглядів, а особливо на слова підтримки від сусідів росіян. Оксана Святенко продовжує тему. «Прошу миру в Україні». З такими словами звернувся до Бога вінничанин Сергій Мар'янчук. Їх він написав на шматочку паперу розміром в половину тролейбусного квитка і вставив у стіну плачу в Єрусалимі. Каже, у нього, як у справжнього патріота, іншого бажання не було. «Якщо не буде миру в Україні і у всьому світі, то не буде того, що ми хочемо іменно самі для себе. Мир – це найголовніше». Фотографію із запискою в руці Сергій розмістив у соцмережах. Яке ж здивування було, коли в одній із них за тиждень фото назбирало майже 190 тисяч лайків та до 8 тисяч коментарів, серед них і від росіян. «Приємно, що помимо моральних родів, які там можуть писати всякі ерунду, є адекватні люди з Російської Федерації, які дійсно підтримують і хочуть дійсно мира теж в Україні. Пишу, що українці ми з вами, що долой Путлера, що хочуть бачити братський народ іменно в мирі. Тобто пишуть навіть, що якщо Путін хоче мира в Україні, пускай дасть Януковича в Україні». Традиції залишати свої прохання до Бога у стіні плачу уже не одне тисячоліття. Щороку до святині приїжджають мільйони паломників. Вона стала символом віри та надії не лише для єврейського народу. Звідси і така назва. Іменно стіна плачу – це за те, що мільйони-мільйони людей приходять на це місце і просто моляться Всевишньому і просять, що буде помочних. На любой вопрос. І єврей приходить, і не єврей приходить там. Равин запевняє, це місце дійсно має чудодійну силу. І навіть наводить приклади бажань, що здійснились. Обама, президент в Америці, перед що він прийшов бути президент, він прийшов іменно в стіни плаче. Ставив там записки, що він просить бути президент в Америці, США. І так він прийшов і ставили та списки. І потім, в другий раз, коли він вже став президент, він прийшов обратно і ставив спасибо Всевишньому, що ви слышали мою просьбу. Передати записку до стіни плачу тепер можна і не виходячи з дому. Для цього в інтернеті є спеціальні сайти. Але усі священнослужителі, незалежно від віросповідання, солідарні в одному. Де б ви не були, по-справжньому щира молитва творить дива. Оксана Святенко, Олександр Малий, телеканал «Віта». А наш телеканал сьогодні презентує власний проєкт «Один день поряд з війною». Наша знімальна група побувала у Слав'янську, уже визволеному від проросійсько налаштованих окупантів. Що пережили його мешканці? Як почуваються вінницькі спецпризначенці, які три тижні охороняли спокій міста? І яке воно життя після ДНР? Все це вже сьогодні у спецпроєкті «Один день поряд з війною» о 19:20 та 22:45. В тот момент, когда мы приехали сюда, тут, я вам скажу честно, кроме собак никого и не было. И то собаки перебегали просто только дорогу.
Где-то через неделю начали появляться только первые люди. Вот тут на полу, вот, чтобы вы понимали, вот такая точно была ситуация. Тут горы лежали всего, документации, ну как архивы, все тут валялось на полу, вот в таком состоянии. Это где... именно пятый этаж или так было по всему исполкому? Это было по всему исполкому. У мене все. Зустрінемось завтра, як завжди, о тій же порі. Я дякую, що з нами. Наші новини доступні в інтернеті. Адреса зараз на екрані. Яку ж погоду спрогнозували на завтра синоптики, дивіться прямо зараз. Ну, а я бажаю вам гарного продовження дня, що минає, і бережіть себе та своїх рідних. До побачення. 31 липня у Вінниці малохмарно. Синоптики прогнозують бездощову погоду. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура в день плюс 14, плюс 19. Вночі 28-33 градуси тепла.